Два століття, одна війна. Фотовиставку під такою назвою зможуть побачити закарпатці. Цикл виставок стартував ще у 2017 році. Частина робіт вже мандрувала містами України та зарубіжжя. Ідея виставки з'явилася у 2017 році на честь 75-річчя створення УПА. Ідея була тодішнього керівництва організації, зокрема Василя Дубового, який зараз теж в лавах ЗСУ. От, і ідея була в тому, щоб провести таку паралель, яка проходить крізь всю виставку між УПА і Збройними силами. Справді виставка не втратила актуальності, і в нас в планах навіть її продовження і допрацювання світлинами вже сьогодення і сучасного повномасштабного вторгнення. Виставка поєднає в собі архівні світлини часів визвольних змагань Української повстанської армії, а також сучасні документальні світлини російсько-української війни. Зображають на світлинах побут і будні військових. Серед робіт представлять фотографії військового кореспондента Максима Левіна. Виставка, вона пересувна і вона дуже цікава тим, що ми зможемо потрапити не тільки в історію, а поринути з історії всьогодення від УПА до Збройних сил України, і ми зможемо переглянути цікаві фотороботи Максима Левіна, кореспондента військового, який загинув. Виставка стартує з Ужгорода. 22 червня з роботами всі охочі зможуть ознайомитися на площі Театральній. Спочатку повномасштабного вторгнення, любі речі, які відбувалися, багато був присутній на різних організаціях виставки, на всіх благодійних і інших заходах, що спрямовані на підтримку наших військових, що спрямовані на ті речі, які ведуть нас до перемоги. Це те, що є на щастя, це те, що є потрібно. Ми, в свою чергу, як Ужгородська міська рада, дотична до цих всіх процесів, готові і відкриті повністю до будь-якої комунікації. А от у неділю роботи зможуть побачити і мукачівці. Там виставку розгорнуть на площі Кирила і Мефодія. Ми маємо розуміти, що війна у нас іде не 10-й рік, у нас іде війна цілими століттями, і ми маємо не робити більше таких помилок, які десь нам історія підсовувала примирення і так далі. Кожне примирення, кожна капітуляція, вона приводила ще до більшої кількості жертв. Фотовиставка розповідає про збройну боротьбу українського народу проти російського імперіалізму, що триває вже протягом не однієї сотні років. Організатори планують згодом представити проєкт у Сваляві та у Хусті.